Міноборони вже підготувало органи військового управління, які керуватимуть операцією об'єднаних сил на Донбасі. Про це повідомив міністр оборони Степан Полторак в інтерв'ю BBC News Україна. Зараз в зоні АТО триває передислокація органів управління, реструктуризація військових частин і підрозділів, наголосив міністр. І нагадав, від початку травня усі сили оборони на Донбасі, збройні сили, СБУ, поліція, Нацгвардія, прикордонна служба підпорядковуватимуться командувачу операції об'єднаних сил Сергію Наєву. Нагадаю, раніше Петро Порошенко повідомив, що антитерористична операція на сході країни завершиться 30 квітня.